За матеріалами СБУ, підозру отримав гауляйтер росіян на тимчасово окупованій території Чорнобаївської ОТГ. Його звати Юрій Турульов, і він – колишній керівник місцевої автостанції. Чоловік добровільно погодився на пропозицію окупантів очолити незаконний орган влади та обійняв посаду так званого голови адміністрації Чорнобаївської територіальної громади Херсонської області. На посаді гауляйтера прихильник Руского міра займається переслідуванням проукраїнськи налаштованих мешканців громади та незаконно розпоряджається комунальним майном. Наразі йому оголошено про підозру за частиною 5 статті 111.1 Кримінального кодексу України. А це – колабораційна діяльність. Гауляйтеру загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.